Перед грою команди вітаються. Перший тайм, який тривав 30 хвилин, завершився з рахунком 20-15. Суперник якби менше від нас, але вони на швидкості, у них великий зал, тому вони швидкі. І ми якби в своєму залі, тому ми комбінації грали, тому ми перемогли. Але було дуже складно нам їх перемогти. Дуже багато потерь, дуже багато незабитих. А так в цілому защита, нападіння, все добре. Капітанка львівської команди «Київполітехніка» Марина Савчук прокоментувала перший тайм так. Суперників оцінювали добре, тому що це чинні чемпіони вищої ліги, готувалися наполегливо. Нас в команді, команда молода, є 11-класниці. В загальному оцінюємо зіграні ігри непогано. Звісно, хотілося б краще реалізовувати китки та покращити, підсилити трошки захист. У другому таймі з рахунком 34-29 перемогла тернопільська команда ТНЕО «Енерго». До цього суперника ми готувалися, тому що знали, що це суперник досить серйозний. Він завжди славився традиціями гандбольними і зараз славиться. Тим більше це є училище фізичної культури, де підбір дівчат хороший, плюс дівчата, які колись грали в Галичанці і тепер грають в Галичанці в Суперлісі. От вчора, на жаль, нам деякі моменти не получалися, але з такою командою я задоволений, що ми вчора зіграли вночі. Сьогодні ми розібрали трошки ці помилки, деякі корективи ввели і бачите результат на лице, далася нам ця перемога. На даний момент ми на першому місці в загальній підгрупі з 10 команд. Про гру львівської команди розповів тренер Віталій Надич. Погано з реалізацією, не забили багато, і то, що, бачите, воротар не міг зацепитися за м'яч, але дівчата молоді, ми тільки набираємося досвіду, і з чемпіоном завжди важко грати. Але я з того проблеми не роблю, що ігри будуть у Львові, дівчата набрали з досвіду, підпрацюємо свої помилки, скажімо, бачу, над чим треба працювати. Наступна гра відбудеться 8-9 листопада. Тернополянки гратимуть з командою з Хмельницького. Богдан Буденчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.